Гарячі страви та смачні перекуси. В Чернівцях благодійники розгорнули польові кухні, де годують вимушених переселенців. Одна із таких точок розташувалась в центрі міста на Соборній площі. Тут українці із різних міст можуть безкоштовно поснідати, скуштувати теплий обід або перекусити запашною канапкою. Подробиці дивіться далі. Смачно. Цим словом Валерія описує теплий обід. Дівчина вимушена була бігти із Полтави до Чернівців, аби захистити від страшної війни себе та рідних. Обід теплий, просто дуже, ми живемо у спортзалі, нам виділили місця і дуже не вистачає чогось, такого як домашнього. Тобто там, сухпайки якісь є, але, смачніше, коли трошки воно схоже на домашню їжу. Валерія розповідає, приїхавши до Чернівців, волонтери допомогли забезпечити її родині нагальні потреби. Нам сказали, де пункти ці знаходяться, то ми сходили, я і дитині взяла, і мені коляску допомогли знайти і дитині, тому що ми приїхали, у мене тільки був ергорюкзак з собою. Це дуже важко, носити двохрічну доньку у ергорюкзаку, коли вона сама ще багато не ходить. Нині в обідньому меню польової кухні перші та другі страви. Також впродовж дня бажаючі можуть підкріплюватись гарячими напоями та бутербродами. Чай, кава, булочки, бутерброди, бануш, супчик. Благодійники з церкви «Божа сім'я» та небайдужі люди із громадської організації «Щаслива сім'я» об'єднались, аби спільними зусиллями допомагати тим, хто цього нині потребує. Господь любить приходити завжди через людей, які мають потребу. В одній стороні країни велика біда, в другій стороні країни проявляється любов, милосердя. От оце головна задача. За смаколики з польової кухні вдячні як вимушені переселенці, так і чернівчани. Дали бутерброд, перше, друге, а рано був чай і теж бутерброд. Люди біженці. Їм треба допомагати в першу чергу. Благодійники розповідають, їх ціль – нагодувати за один день 5 тисяч людей. Наразі за одну добу їм вдається надати їжу 3 або 4 тисячам переселенців. А ось до організації благодійної роботи нині долучаються усі небайдужі краяни. Хтось перевозить там картоплю, хтось гречку, хтось консерви, хтось хліб. Закупляємо там чи колбасу, чи масло, готуємо бутерброди, чай, кава, печиво. Хтось готує вдома їжу, кашку якусь там, котлетки жарить і робить такі боксики. І ми роздаємо людям готові такі гарнірчики. Тут дуже багато людей нужденних, які не мають за що купити їжу, які не мають де їсти, тому що живуть в гуртожитках, в школах, в спортзалах. І тому Бог нас так побудив, щоб готувати їжу для людей, які потребують цього. Руслан Блажницький додає, аби нагодувати якомога більше українців під час воєнного стану, волонтери вирішили розгорнути одразу декілька польових кухонь. У нас в місті, не тільки в місті, всього у нас 5 локацій. Це Лук'яно-Кобилиці 3, Горького 2. Де ми роздаємо харч-пакети. Є група, яка їде на кордон, на Порубне, і там, коли формуються величезні колони, люди довго чекають в черзі, ми також їх годуємо. До слова, польова кухня, яка розташована на Соборній площі, працює щодня з 10 ранку до 6 вечора. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.